Доброго дня! Мене звати Денис, а це Даня, Єгор, Варя, Міша, Тимур та Вітя. Ми учні міжнародної бізнес-школи «Мінібос» з міста Київ. В цей час ми готувалися до всеукраїнського чемпіонату із стартапів. Але 24 лютого війна внесла свої корективи. Нам довелося виїхати заради нашої безпеки, але наші серця з України. В мирний час ми продавали щось, зробляли перші власні прибутки. Тепер у нас з'явилися більш термінові справи. І коли ми вирішили, який проєкт зробити, бажання було лише одне – допомогти Збройним силам України. За ці майже 3 місяці ЗСУ стали для нас крутішими за людину Павука, Ілона Маска чи Супермен. Але навіть вони, мужні і відважні, хлопці і дівчата, потребують часу допомоги. Наш проєкт називається «Разом», бо тільки разом на сили. Ми вирішили, що будемо допомагати хлопцям та дівчатам, які потрапили до шпиталю та відновлюють свої сили. Можливо, в них немає поряд мами чи тата. Можливо, в них болить сильніше, ніж колись. Ми зробимо все, що можемо. Чули, що мінібоси малюють малюнки та пишуть листи. І це безцінно. Але є речі, які мають ціну. Ліки, медичні прилади, білизна, їжа, посуд, засоби гігієни, навіть банальні шкарпетки. Ми хочемо зробити, щоб наші герої відчували себе героями навіть на лікарняному ліжку. Кожен українець може зробити свій внесок до швидшого одужання і відновлення українського бійця. На форумі стартапів ми отримали грант у розмірі 35 тисяч гривень і замовили 100 бавовняних футболок та 100 пар шкарпеток та відправили у військовий шпиталь Донецької області. Куди саме і кому ми не можемо повідомити у їх цілях безпеки. Але ми знаємо, що нашим воїнам було б дуже приємно отримати від нас такі необхідні речі. Ми знайшли хорошу компанію «Драт», яка зробила нам знижку на друк футболок. Тому у нас ще залишилося 15 тисяч гривень, які ми відправили на фонд «Леви на джипі», які допомагають ЗСУ та закупляють для них тепловізори, рації, дрони, каски, навушники, машини для військових. Відновлення і лікування солдата – це не завжди про ті рани, які ми бачимо і які болять. Це в тому числі і моральна підтримка. Віра у відчуття, що ти потрібний і про тебе думають, дуже важливо, повірте. Дякуємо вам за підтримку. Разом ми сила, все буде Україна.